умови. От власне, от так от десь вони і виглядають. З дурною посмішкою, з порожніми очима, духовно мертві. Головне, що з колорадською стрічкою. Ну що, я не палю, в мене немає чим. Давайте, напевно, що відправимо його туди, він, де він має бути. Було би добре. Було би добре, якби нам хтось Що ж погано говорить? Ну я сподіваюся, що все буде добре. От власне Путін, ви знаєте хто? Він відправиться туди, де його чекають пекло, до чортів, туди, де його чекають всі. Всі оті. Путлер капу! Тим бачите, наповнений якимось якоюсь дурньою. От. А що до долара? Ну, не порожній всередині, але напханий всіляким лайном. Ну, лайно, лайно. Яка там люстрація? Кастрація! Там уже не треба касатися. Ну, товариство, власне, на такій чудовій ноті. Я сподіваюся, що вам всім сподобалось. Так, я хотів би, ну, урочистості, є урочистості, у вас тут так багато, а у нас тут є побратим, який давно з нами воює, так би мовити, бореться пліч-о-пліч. У нас є, ну це так, просто може підтримуєте таку, нашу, у нас традиція така в Свободі, на урочистих зборах десь. Партійні посвідчення видавати, ну, ви станете там добровільними свідками того. Зараз не урочисті збори Свободи, але, ну, урочистий момент, догоряє Путін, от, власне. Ну, я сподіваюся, що це лише початок. Вже прошу, В'ячеслав Куліш, Золотоніська міська організація. Товариство, попри погані новини, пані щойно розповіла, у неї там онук нині воює, прямо зараз відбувається бій, і, ну, я не буду, ну, де? Оце їхнє перемир'я. Біля Слов'янська воно? Біля Слов'янська, так. Ну, будемо сподіватися, що ми переможемо тих колорадів, вони отак от будуть палати всі, як цей нині Путін. Що на руїнах Кремля ми незабаром з вами станцюємо і пом'янемо героїв. Отже, товариство, я також хотів би ще одному нашому побратиму вручити посвідчення, якщо він вже тут є. Іван Мороз, власне, також не так давно перебував в зоні бойових дій, десь там з автоматом бігав тільки за Україну. Слава Україні! Ми його називаємо Топас, бо схожий. Ну він хороший Топас. Можна вже, так, туши, бо... Воняє дуже смердить. Так, бо дуже смердить, правильно. Ви не уявляєте, як буде смердіти справжній Путін. Він, власне, і так зараз не... У кого з'явились питання, ми то все приберемо, тому що ми то любимо місто. Це ж не Слов'янський бо. От, а ми не Колорадо. Отже, пропоную завершити наш захід виконанням українського славню. Ще не вмерла.
серці усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Завануєм і ми, браття, у своїй сторони. Також є оголошення вже геть наприкінці. Прошу, бо я то не пам'ятаю на пам'ять. До нас завітає так званий екстреміст-піаніст. От. Він також буде проводити збір коштів для допомоги армії. Прошу, нагадай. Завтра о 16-й годині, власне, тут же приходьте, послухайте, ну і привозьте, приносьте там кошти. О 18-й годині те саме в долині Троян. Отже, приходьте, послухайте, долучіться до прекрасного і долучіться до корисного. Екстремісти гроші.